І сьогодні у нас буде цікавий огляд. Огляд під назвою «Які бувають мотоблоки і чим вони відрізняються?». І саме сьогодні я познайомлю на нашому каналі наших майбутніх мотоблокерів або тих наших глядачів, які вже довго-довго дивляться наш канал і не можуть вибрати мотоблок. Сьогодні, саме у суботу, я маю можливість вам показати, які вони бувають, чим вони відрізняються. Ну і хочу сказати, що саме наша компанія може зібрати любу комплектацію мотоблока. Тобто комплектації є заводські, але якщо хтось бажає щось змінити, ми можемо, тому що ми є офіційними представниками і офіційним сервісним центром від виробника Вейма. Як ви бачите, все сучасне, все досить гарно запускається, все досить гарно виглядає. Тепер ви, я думаю, вже розумієте, які бувають мотоблоки, чим вони відрізняються. Ну і саме зараз я хочу вам показати подарунки, які будуть для тих, хто в коментарях, нагадаю, напише чудовий коментар, як він застосовує свій мотоблок. Подарунок!